51-ша сесія Сумської міської ради пройшла в онлайн-форматі. По підсумках – зустріч з журналістами. На пленарному засіданні депутати присвоїли звання почесних громадян міста, загиблим на війні з окупантами сумчанам. Потім ухвалили рішення щодо створення мобілізаційної групи Сумської міської ради. Вона запрацює з 1 квітня. У нас в міській раді є делеговані повноваження. Це оповіщення. Тим, чим ми займаємось, ми повинні інформувати людей, якщо є там люди призовного віку, які підлягають мобілізації, ми повинні їх проінформувати, що згідно такого-то закону ви підлягаєте мобілізації. Тобто, і також ми можемо доводити це з ТЦК разом. Тобто іде представник ТЦК, представник міської ради і вони можуть також роздавати повістки. Також сумські депутати вирішили впорядкувати сезонну торгівлю в громаді. Створили тимчасову контрольну комісію для розробки правил розміщення об'єктів сезонної торгівлі. Ми вийдемо, якщо на театральну площу, то ми побачимо там різнокольорові, там червоні, сріблясті, білі. Ну, вибачте, є якийсь архітектурний і дизайн у цього місця, і архітектори працювали над театральною площею декілька років, багато років тому. Вона має якийсь історичний вигляд і повинна його зберегти, тому що за цим хаотичним заставленням міста сьогодні мафами ми можемо втратити взагалі вигляд і обличчя міста. Тому ця група вже, як тільки виконуючий обов'язки міського голови підпише це рішення, розпочне працювати. Я сподіваюся, що за декілька місяців ми все ж таки зможемо представити місту єдиний план і вигляд, як це повинно виглядати. І я думаю, що розпочнемо саме з центральної частини міста, там, де це найбільш помітно, це сьогодні, як я вже сказав, театральна площа, ну і, в принципі, вся центральна історична частина міста Суми. Питання внесення перинатального центру Пресвятої Діви Марії до спроможної мережі важливе для жителів громади, каже Вадим Акперов. Тому подав депутатський запит голові області Володимиру Артюху. Вважаю, що ми повинні докласти максимум зусиль, щоб привернути увагу саме до оснащення, до спроможності і до можливостях нашого закладу міського. Я вважаю, і це об'єктивно, враховуючи ті показники, які ми проаналізували, що наш перинатальний центр Пресвятої Діви Марії є сьогодні найкращим закладом в області, саме в тій галузі, в якій вони працюють. І відповідно ми звернулися до голови обласної військової адміністрації з проханням подати все ж таки на МОЗ документи, щоб переглянути спроможну мережу і щоб все ж таки МОЗ прийняв рішення і визнав надкластерною лікарнею сьогодні саме Сумський міський перинатальний центр Пресвятої Діви Марії. Під час 51-ї сесії сумські депутати розглядали і земельні питання. За них голосували пакетами. А загалом місцеві обранці проголосували за понад сотню питань порядку денного.